Предвічний Отче, єдинородний Син об'явив нам Твою любов і милосердя, проповідуючи їх поставою, життям, вчинками і словами. Нині прославлений восів по Твоїй правиці, готуючи і нам місце, вказавши шлях. Очікуючи на Його друге пришестя у славі, простуємо в Дусі Святому шляхом нашого покликання в церкві, утверджені словами апостолів. Всеблагий Отче, зсилаючи Духа Святого, мудрими чиниш грішників, зміцнюєш слабких, потішаєш засумованих. Хай Дух Святий торкнеться нашого серця, розпалюючи в ньому любов до Тебе. Хай Він освітить розум, щоб і ми могли розуміти Твоє Слово, прийняти його і зродити стократний плід в нашому житті і покликанні. З книги «Діянь святих апостолів». В тих днях Павло і ті, що з ним, вибралися в дорогу і, прибувши в Кесарію, увійшли в дім Филипа Євангелиста, одного з сімох, і зосталися в нього. Було у нього 4 доні дівчат, які пророкували. І коли ми перебували чимало днів, якийсь пророк Агав на ім'я прибув з Юдеї. Він прийшов до нас і, взявши пояс Павла, зв'язав собі руки і ноги і мовив. Святий Дух каже, так юдеї зв'яжуть у Єрусалимі чоловіка, якому належить цей пояс, і видадуть у руки погану. Коли ми це почули, стали просити, ми й тамтошні, щоб він не йшов в Єрусалим. Тоді Павло озвався. Що робите? Чому плачете і надриваєте моє серце? Та ж я готовий не тільки бути зв'язаний, але й життя своє покласти в Єрусалимі за ім'я Господа Ісуса. Коли ми не могли його переконати, ми погодилися, кажучи, нехай буде воля Господня. Сьогоднішнє читання з книги «Діянь» пригадує нам, що означає бути, так як чуємо сьогодні в Євангелії, гілками на виноградній лозі, якою є Христос. Він є виноградина, а ми гілки. Без нього не можемо приносити плоду. З ним ми приносимо стократний плід. Саме так можемо підсумувати сьогодні життя апостола Павла. Проповідує, відвідує спільноти, настановляє пресвітерів, діаконів, єпископів, шукає і утверджує, повертається, щоб далі продовжувати бути з тими, яких зродив до віри у Господа Ісуса. Натомість сьогодні чуємо власне про цього пророчого духа, яка має така ж спільнота, і є цікаво, які рішення прийме. І важливо, ми часом кажемо, чуючи про різні пророцтва, чи відчуваючи, бачачи про певні наслідки, намагаємося, боячись терпіння, кажемо, Господи, забери від нас. І бачимо зрілу поставу у вірі апостола Павла. У Господа навчився, що бути християнином не означає не терпіти або бути захищеним від страждань. Але від Господа Ісуса навчився, що і в стражданні Він є поруч з Господом. Що і в тому, що виконуючи місію, не тільки приймаючи похвали, але й приймаючи хрести, іде далі за Господом. Сьогодні справді можемо, вдивляючись цей приклад апостола Павла, можемо подивитися на нього і на його віру, на його спосіб виражати віру з великим захопленням. Від переслідувача церкви до того, хто невпинно трудиться служити Господеві. Кожен має шанс. Але цей шанс починається від зустрічі з Христом, перебування в ньому і з ним, жити для Христа і так, як Христос навчив. Господи Ісусе, допоможи нам, щоб ми, дивлячись, наприклад, апостола Павла, наших святих мучеників, щоб ми також не боялися відважно складати свідоцтво віри. Допоможи нам відчути радість, свідчити приязнь з Тобою. Допоможи нам також для Твого імені, Господи, жити і Тебе славити, для Нього працювати і за Нього вмирати.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.